Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. На території аеродрому Зябрівка у Гомельській області Білорусі накопичилася велика кількість зенітно-ракетних комплексів із близько 100-200 ракет, що може свідчити про підготовку до масованого удару або по Україні, або по Польщі. На аеродромі перебувають від 10 до 14 одиниць РКС-400 «Тріумф», 3 РЛС «Каста» 2А2 та 48 Я-6 «Підліт», 2 ЗРПК «Панцер» та велика кількість вагнерівців, які вміють керувати цією технікою. Також там розташовано склад боєприпасів з мінімум 15-60 ракетами для ЗРКС-300-400. Група вказує, що літаки Іл-76 ВКС РФ підвозять ракети для С-400 до аеродрому Гомеля, звідки їх везуть до Зябрівки, після до Бреста. Аналітики також припускають, що у цьому районі йде підготовка до масованого ракетного удару по території України найближчими тижнями або ж для провокації на польському кордоні. Білоруські партизани заявили про те, що почнуть знищувати стратегічно важливі місця. Одразу після цієї інформації понад 20 невідомих літаючих об'єктів прошили авіабази Зябровки та Бреста. За даними телеграм-каналів, щось летіло з Прибалтики, щось з Польщі, а щось з України з трьох сторін. Білорусі не підтверджує вибухи, проте серед місцевих жителів паніка. Аеродроми горіли цілу ніч. Жителі поблизу польського кордону зазначають, що небо палало, було неспокійно та шумно. Підкреслимо, польська армія перегрупувала бойові вертольоти першої авіаційної бригади сухопутних військ і 25-ї повітряно-кавалерійської бригади до кордону з Білоруссю. Про це повідомляє TPV-Info з посиланням на заяву генерала Марика Соколовського, інспектора з підготовки головного командування видів Збройних сил під час брифінгу міністра національної оборони Маріуша Блащака. Під час брифінгу генерал Соколовський повідомив, що згідно з наказу міністра Блащака негайно посилити білоруський напрямок, армія виконує поставлені завдання. За його словами, ударні гелікоптери базувалися у двох місцях та перебуватимуть у режимі негайного реагування в разі виникнення тривожних подій на кордоні. Вертольоти озброєні та готові до бою. Тут є кілька дуже досвідчених та цілком управних пілотів і пілоти, які фізично використовували бортове озброєння та ракети зі мною в Афганістані та Іраку. Вони досвідчені. Якщо трапиться щось неспокійне, вони без вагань застосують зброю, наголосив Соколовський. Паралельно з цим Україна розносить військові об'єкти РФ. Російський аеродром Липецьк-2 неодноразово ставав мішенню безпілотників. Оцей військовий об'єкт є дуже важливим для армії РФ. Про це повідомив авіаційний експерт Костянтин Криволап. За його словами, найголовнішим аеродромом у РФ є випробувальний хаб Жуковський в Московській області. Там розташований Центральний аеродинамічний інститут, Льотно-випробувальний інститут, купа всіляких Сатурнів, Союзів, близько ВКБ Туполєва, Яковлєва, Ілюшина. Там філія Ступова є, Мікояна, Гуревича. Загалом це все Жуковське, а потім, коли вже розробили, провели випробування, сертифікували авіаційну техніку, передають військовим. І ось коли її передали військовим, вона потрапляє на аеродром Липецьк-2. Там відбувається остаточна імплементація військово-космічних сил Росії, остаточно йде навчання пілотів на машини, остаточні випробування пов'язані з імплементацією всіх видів озброєння на літаки чи гелікоптери, розповів Криволапа. Авіаційний експерт звернув увагу, що Липецьк розташований на відстані 350 кілометрів від кордону з Україною. Тобто це та відстань, яку треба залетіти, і вона зручна для того, щоб злетіти та підлетіти до нашої території на 30-40 кілометрів, кинути каби та повернутися до Липецька-2. Там є усі умови для обслуговування літаків, купа складів із боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами. Під час однієї з наших атак на Липецька-2 навіть перебували Су-57, і була інформація, що один із них був пошкоджений. Швидше за все, його відремонтували, але він якийсь час не літав, зауважив він. Також Криволапа повідомив, що на цьому аеродромі базуються МІГ-31, Су-34 та Су-35, тобто це аеродром, який дуже вдалий з погляду поразки, тому що після того, як ми нашими дрончиками почали там літати, росіяни змушені були перебратися якомога далі, додав експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!